Віримо в Україну, знаємо, наш час прийде. Ми єдині, ми сила, Україна понад усе. Все буде Україна, була, буде і є. Вже розправили крила і боремося за своє. І бережіть Україну, Богом даровано нам. Мову її силовіну, на зло усім москалям. Молимося за Україну, кожної миті завжди. За ЗСУ, за людину, Боже нас бережи. Люди, любіть Україну. Любов переможе під тьму. І посміхнеться калина. Ми переможемо війну. Заради наших дітей і їхнього безтурботного майбутнього. Лука – це кожна маленька дитина. З гордістю каже, ми з України. Ми переможемо. І все буде добре.